не пошоромлю священної зброї і не лишу Еліна в битві. Захищатиму разом з співвітчизниками все святе і завітне. Не зменшу сили та слави батьківщини, примножу їх. Цьому засвідків мені боги. Можливо, скоро я загину в жорстокім праведнім бою, та не забуду в цю годину тебе, кохана Україно, і добрим словом пом'яну. Микола Миколайович Аркас, нащадок героїв Елади та лицарів українського козацтва. Сивої давнини, рід Аркасів шанований у Греції. Ніколи Аркаси не скорялися загарбникам, ніколи не прислужували їм. І волелюбний Андрій, дід Миколи Миколайовича, не захотів жити в турецькому ярмі. Переселився з родиною в тільки-но заснований Миколаїв. Блискучий знавець історії та 12 мов, він швидко зайняв гідне місце серед викладачів штурманської школи. Штурманське училище закінчили і його сини – Захарій та Микола. Бойовий генерал-лейтенант Захарій Аркас знаний як історик та археолог. Він – дослідник грецьких колоній на узбережжі Чорного моря, автор праць з історії Чорноморського флоту, один із засновників та директорів Севастопольської морської бібліотеки. Це він врятував бібліотеку під час Кримської війни, перевіз до Миколаєва. Морським офіцером став і Микола Аркас. Одружився з Софією Петрівною Богданович. У 1852 році в них народився первісток, якого назвали Миколою, як батька. В той час Микола Андрійович був у службовому відрядженні в Петербурзі, і його дружиною опікувалися друзі Аркасів – Ворожейкіни. В їх будинку по вулиці Нікольській і побачив світ майбутній історик і композитор. Мешкали ж Аркаси у власному особняку на розі Адміральської та Соборної. Будинок не зберігся, залишилися тільки мармурові леви, що оберігали спокій родинного вогнища Аркасів. До Богу рукою подати Спаське урочище, де навік прощався з Україною Іван Мазепа. Пішла за водою військова слава України. Та ще не вкрай зросіщилася українська душа. Миколина мати не забула, що Богдановичі – козацький рід. Золотокрилий гігант Елін і козак Мамай напучували хлопця. Від злого ж боронив святий Микола. Є рай на землі, він тут. У Богданівці, в родинній садибі матері, де небо, степ і море сходяться, аби послухати спів богданівських парубків та дівчат. Як хотілося Миколі швидше вирости і парубкувати з хлопцями. А ще зазирнути в старий турецький колодязь і побачити справжнього турка з кривою шаблюкою. Турку пощастило. Миколу відвезли до Одеси вчитися. Спочатку була приватна гімназія Стародубцева, згодом – природознавче відділення Новоросійського університету. Лекції Мєчнікова, Сєчинова, Ковалевського, знайомство з народовольцями. Та поетична натура прагла іншого.
думки линули до милої серцю вольниці, де козакували преславний Бонта, Залізняк і Полуботок Неворак. Петро Ніщинський заохотив Миколу до музики. Марко Кропивницький залучив до участі у виставах. Але всесильний військовий губернатор Миколаєва адмірал Микола Андрійович Аркас мав свій погляд на майбутнє сина. Прощайте, хлопці, і село. Ех, доле, бурлацька паршива. А нудно, а сумно. Любив я Ганусю з 14 літ 3 роки, Ольгу з 19 літ 1 рік, Ярину з 20 літ 3 роки, Глафіру з 23 літ 1,5 місяця. Мріяв будувати в селі хату за власним кресленням. Батьки одружили з дочкою військово-морського офіцера Шишкіна Ольгою Іванівною. Шануй та кохай, виховуй діток. У 1881-му, в рік вбивства народовольцем Олександра ІІ, помер і Микола Андрійович Аркас, якого зв'язувала з царем-визволителем багатолітня дружба. Адмірала і почесного громадянина Миколаєва поховали в каплиці біля Всесвятської церкви на міському цвинтарі. Після смерті батька Микола Аркас залишив нелюбу йому службу при штабі флоту і цілком віддав себе творчості. Шевченкова Катерина так і бринить у серці. Музика лягала на нотні аркуші майже безпосередньо з народної пісні. Але осмілився я й свого додати, щоб пісня Шевченкова ширилася між нашим людом. Олександра III змінив на престолі Микола ІІ, а клавір опери все мандрував по цензурних відомствах. 5 років чекав автор і лише в 1897-му видав оперу власним коштом. Ще через 2 роки відбулася прем'єра опери в Москві. Ніколаєв. Ніколаю Аркасу. Поздравляем с успехом и благодарим за доверие. Кропивницкий и товарищество. Кропивницкий тоді закидав Аркаса листами. Сцена з дитиною проходить так тихо, що муху можна чути, писав у одному з них Марко Лукич. Оплески, ридання, а в перший раз з 2 баринями була істерика. Шкодуй, голубе, що не приїхав. Потім була тріумфальна хода Катерини по обидві сторони російсько-австрійського кордону. Побачення автора з оперою в Миколаєві. Після закінчення вистави актори, піднестихаючи оплески глядачів, піднесли Миколі Аркасу лавровий вінок. Сльози душили мене. Такі хвилини рідкісні і божественні. Була слава, та не було більше музики.
Параліч руки не дав змоги сідати за інструмент, а писати, як то кажуть, з голови Микола Миколайович не вмів. Пізніше Аркас видав тільки романс «Я боюсь тобі розказати про любов». Микола Аркас малював. На конверті з цими ескізами дочка Оксана зазначила «Батюшкіни рисунки». Для навчання і виховання онуків рідною мовою розпочав писати історію України. Про можливість видрукувати її тоді не могло бути й мови, адже від 1863 року сумнозвісним Валуєвським указом було заборонено видання української наукової та популярної літератури. Але вже на зламі століть свідома інтелігенція відродила український рух. 1905 рік примусив царат звільнити українське слово. Але так загусло наше болото, що боязко зворушити його, писав про Миколаїв Микола Аркас. Розгорнеш, здіймуться 2-3 бульбочки, радієш, прочистив джерела, а воно засмокчеться знову. Збуджувати сонних, журчати йому вуха треба, поки схаменуться, поки навчаться поважати самі себе, поки розчолопить, яких батьків ми діти. Багато у нас галушкових патріотів та мало щирих українців. І все ж Микола Аркас знайшов сотню однодумців і в 1907 році, приставши у сусіди до місцевого відділення технічного товариства, відкрив таки в Миколаєві просвіту. Мета просвітян – допомога розвою культури українського народу. Українські школи, літературно-музичні вечори, освітні лекції, постановка п'єс у зрусифікованому Миколаєві здавалися і дивом, і неабиякою крамолою. Місцевій владі доводилося терпіти. Авторитет Миколи Миколайовича, почесного мирового судді, був незаперечним. А заслуги родини Аркасів широко відомі в усьому Причорномор'ї. Вдалося невтомному Аркасу видати й історію України-Русі. Знайшовся для книги ідеальний редактор Василь Миколайович Доманицький. Аркас і Доманицький не мали на мислі створити науковий твір. Хотіли ясно розповісти землякам своїм про те, що робилося в нас на Україні від найдавніших часів аж до останніх. І в 1908 році вийшло перше видання книги. «Радую ваше серце, що продали ваші історії», – сповіщав Аркаса, один із розповсюджувачів книжки. «Забирають її на Вкраїну, в Москву, Галичину, Америку, Швейцарію, аж дух радується». В літературно-науковому віснику В'ячеслав Липинський виступив із позитивною рецензією, хоча і вказав на ряд недоліків історії України-Русі. І раптом Михайло Грушевський, який готував власне видання популярної історії, відгукнувся вбивчим і для автора, і для редактора присудом. «Історія без історії, без культурного і політичного змісту». «Ви розумієте, що воно таке, коли чоловік загубив віру у свої сили?» – писав Аркас. «Ні до чого не сила узятися. Стоїть, як мара, яка, як сувора пересторога. З праці твоєї може вийти шкода для рідного краю. Зараз так скрутив мене той добродій, у якого я позичив гроші на перше видання, що ледве дихаю і не знаю, що воно буде далі». Далі
роздавав селянам вирощених у його маєтку племенних корів. Цих корів у Богданівці й до сьогодні називають аркасівками. Вчив дітей та онуків любити свій край, так як любив його сам. Навесні 1909-го загострилася давня хвороба, і Миколи Миколаєвича Аркаса не стало. Урвався земний шлях. Відійшли особисті образи і сором загалушкових патріотів. Пекучий біль полтавської катастрофи і прощання з Україною в спаському урочищі на Бузі. Залишились друзі-однодумці, залишились просвіта, історія України-Русі, Катерина, записи народних дум та пісень, щоденники. Щоб гідно поховати чоловіка в родинному склепі Аркасів, Ольга Іванівна продала рештки Богданівської садиби, а рукописи... Частина рукописів загинула в метушній евакуації на Ялтинському молу в 19-му чи 20-му році. Частина опинилася в ломбарді. Яке щастя, що немає в світі таких ломбардів, у які можна сховати людську пам'ять. Ні, не можу я загинути. Іду в життя, життя нове, і ще побачиш ти мене, моя кохана Україна.